Вітаю вас! Розпочинаємо новий інформаційний рік на телеканалі М-Студіо. В студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Програми для авторів, стартапи та підтримка малого бізнесу. Підсумки творчого року, підтримка закарпатських авторів. Зимовий відпочинок, тюбінг як вид дозвілля. Розпочинаємо випуски з зони бойових дій, де перші години нового року розпочалися із втрат. Минулої доби бойовики три рази порушили режим припинення вогню, зафіксовано один випадок використання забороненого Мінськими угодами озброєння. Один український військовий загинув, ще двоє отримали поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил станом на ранок 2 січня. За даними розвідки, 1 січня одного бойовика було знищено та чотири отримали поранення. З 1 січня в Україні збільшено розмір мінімальної заробітної плати до 4173 гривень. Відповідно до закону про держбюджет на 2019 рік збільшення становить 450 гривень. У погодинному розмірі мінімальна зарплата становить 25 гривень 13 копійок. У 2018 році розмір мінімальної зарплати становив 3723 гривні. У погодинному розмірі 22 гривні 41 копійку. Із 1 січня 2019 року військовослужбовці та особи, які досягли 65-літнього віку і мають великий трудовий стаж, отримуватимуть підвищені пенсії. Відповідні підвищення, передбачені законодавством, передає прес-служба Пенсійного фонду. Зокрема, з 1 січня 2019 року підвищені пенсії отримуватимуть військові пенсіонери внаслідок проведення чергового перерахунку пенсій. Нова передвиборча соціологія. За останні місяці найбільше зріс рейтингу Петра Порошенка. Фонд «Демократичні ініціативи» разом з Центром Разумкова оприлюднили свіже опитування. За ним станом на грудень Юлію Тимошенко підтримують понад 16% українців. Чинного президента Петра Порошенка – майже 14%. На третьому місці шоумен Володимир Зеленський із рейтингом у 8,8%. Майже впритул до нього Юрій Бойко. Його підтримують 8,4% українців. По майже 7% у Олега Ляшка та Анатолія Гриценка. За 4 місяці найбільше зріс рейтингу Петра Порошенка з менш ніж 8% станом на початок вересня до нинішніх майже 14%. Тож соціологи прогнозують фінальну битву між двома кандидатами – нинішнім президентом і лідеркою БЮТ Юлією Тимошенко. І до інших тем. На Закарпатті стартує програма Дунайської транснаціональної програми «Dynup Energy». Ця програма для авторів стартапів, яким потрібна підтримка у розвитку малого чи середнього бізнесу. Куди звертатися та на яку підтримку розраховувати – далі. Розвивати енергоефективність планують через проекти молодих новаторів, які можуть отримати підтримку проекту Дунайської транскордонної програми. Його реалізовують в Словаччині, Чехії, Румунії, Болгарії, Німеччині та інших країнах. В проєкті беруть участь дуже потужні організації, компанії, які працюють саме в сфері підтримки малого середнього бізнесу і в енергоефективності. Одна з основних завдань – це саме консолідація зусиль для формування ефективного середовища для розвитку підприємницької діяльності та енергоефективності в області. В якості допоміжних інструментів у просуванні свого проекту автори можуть отримати консультації, також взяти участь у навчальних програмах та конкурсах стартапів. Це перша стратегія взагалі в Європі, де нема під цю стратегію конкретних фінансів, грошей, відповідно до цієї стратегії, але туди можна застосовувати всі будь-які джерела фінансування, які тільки є в Європі. До прикладу, в області немає мережі пунктів зарядки електрокарів, тепловізорної діагностики будинків та організації діяльності енергосервісної компанії, пояснює Олег Лукша. А також стати учасником проекту можуть автори діючих та тих, які от-от зможуть реалізувати. Цей альянс, який призначений якраз довести ідею, да, або сирий бізнес до кінцевого результату і надати йому всі інструменти по ходу і для виконання задач, і для фінансування, і для просування на інші ринки, в тому числі міжнародні. Проект вже стартував. Реалізацію стартапів заплановано на 2019-2020 роки. Прикордонники прогнозували у новорічні свята накопичення транспорту на пунктах пропуску. Зокрема, найдовші були на кордоні України-Словаччини. В Ужгороді на кордоні з Вишня-Німецьке, Малий Березний, Убля. Найбільші затори на кордоні спостерігали з 29 грудня. Очікують їх і після 2 січня 2019 року. Аби дещо покращити рух до новорічно-різдвяних свят, закарпатські прикордонники збільшили кількість нарядів. А для груп туристів організували окрему смугу. У нас відбувається збільшення пасажиропотоку близько від 20 до 30%. По накопиченням транспортних засобів від
20 до 40 транспортних засобів, це по пункту пропуска ТИСа в пікові дні, і десь близько 20-30 транспортних засобів по пункту пропуску Ужгород. Ну, десь 10-15 по пункту пропуску Малий Березник. Питання, що до спільних узгоджених дій під час перетину державного під час збільшення транспортних засобів, під час накопичення транспортних засобів, пришвидшення, так називаємо. Під час повернення транспортних засобів, під час будь-яких випадків блокування, як з нашої, так і з суміжної сторони. Персонал готовий до виконання завдань здійснення прикордонного контролю і будь-таки яким ризикам, які є зараз на державному кордоні. Резерви прикордонних служб були приведені до готовності. Налагоджено співпрацю із стражами кордону країн, сусідок. Станом на 2 січня незначні черги спостерігаються на окремих пунктах на в'їзд в Угорщину. За ніч у гірських районах Закарпаття випало до 20 сантиметрів снігу. На дорогах Ожеледь видимість обмежена. Протягом ночі автодорожні служби підсипали та розчищали проїзд через 4 перевали на адміністративній межі Закарпаття – Латірський, Абранський, Яблуницький та Ужоцький. Станом на ранок середи 2 січня рух автомобілів через перевали безперешкодно, необхідності у буксируванні фур немає, повідомили у ДСНС. Водночас дорожнім службам доручено задіяти максимум техніки для підсипки і розчистки доріг національного та обласного значення у межах Закарпаття. Насамперед Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та інші, рух по яких через снігопад зараз ускладнений. Як повідомляють у ДСНС в Закарпатській області, 2 січня внаслідок налипання мокрого снігу відбулось падіння дерев на проїжджу частину автошляху на території Іршавського та Мукачівського районів. Також станом на ранок 2 січня було надано допомогу водіям у буксируванні 2 автомобілів. Залучалося 2 одиниці техніки та 6 чоловік особового складу рятувальної служби. Всього з 1 січня надано допомогу водіям у буксируванні 30 автомобілів. Для виконання робіт із забезпечення проїзду на автошляхах області працювали за добу 67 працівників та 58 одиниць техніки Закарпатського облавтодору. Патрульні закликають бути обачними за кермом та уникати необдуманих маневрів. Нагадую, що за інформацією Українського гідрометеорологічного центру, на дорогах області очікується ожеледиця, хуртовини, а також значні опади снігу. Уже 2 січня близько 5 ранку під час патрулювання автодорогою М-24 із Мукачева у бік міста Берегово інспектори виявили, що через негоду на проїжджу частину впало дерево, що спричинило ускладнення руху. У наступному році в нашій області приділять увагу охороні природного середовища. У ході 13-ї сесії депутати облради ухвалили програму охорони навколишнього природного середовища Закарпатської області на 2019-2020 роки. Департамент екології та природних ресурсів ОДА передбачив 15 природоохоронних заходів, реалізація яких допоможе зберегти біологічне різноманіття краю на десятиліття. Серед першочергових завдань програми – охорона і раціональне використання водних ресурсів, повітря, стан та розвиток природно-заповідного фонду та ряд інших положень. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми упродовж 2 років, більше 21 мільйону гривень. На Закарпатті з'явився новий вид зимового дозвілля. Перелік традиційних лиж, сноубордів, ковзанів поповнив тюбінг. Що ж це таке та наскільки популярним він є в нашій області у сюжеті Яни Шершун. Не знаєте, як урізноманітнити своє дозвілля взимку? А ми знаємо. Можна зайнятися тюбінгом. Ні-ні-ні, це не те, що ви подумали. Ось ми, ось гірка, і зараз нас із неї добряче спустять. Ну, а страшно це чи ні, дізнаєтеся за кілька секунд. Як ви зрозуміли, тюбінг – це катання на надувних санках, тюбах, побуті. Їх іноді називають ватрушками, бубликами чи пундиками. На Закарпатті наразі діє єдиний тюбінговий парк, а тому у нашому регіоні цей вид дозвілля не дуже популярний. Проте з часом все зміниться, перспективи великі, каже адміністратор Денис. По-перше, щоб кататися на тюбі, не потрібно володіти ніякими спортивними навиками. По-друге, займатися тюбінгом можуть люди всіх вікових категорій, адже це абсолютно безпечно. У нас тут відвідувачі були мінімально зафіксовані 2,5 роки, максимально приблизно 60, точно не уточняли. Якщо дотримуватися правил безпеки, то ймовірність травми нульова. Правила тут прості – кататись на тюбі по наших трасах, не кататись на тюбі двом дорослим людям, не їздити ж на животі головою вперед, ну і не засовувати ноги всередину тюба.
парк такого розміру приблизно розрахований на 100 осіб. Не дивлячись на те, що відкрилася тюбінгова атракція трохи більше тижня тому, відвідувачів тут чимало. Мені подобалося, я не боялась кататися. Ребенок боялся не так сильно, как я. Первый раз я закрыла глаза. Это было жутко страшно, но очень-очень экстремально. Я правда как ребенок. Ну, как с детства. Класс, мені очень нравится. Частими відвідувачами, зі слів адміністратора, тут є школярі, яким вчителі влаштовують цікаве зимове дозвілля. Приїжджають групи школярів, там замість уроків фізкультури навіть можна як варіант. Організовані групи дітей з малозабезпечених сімей, їх теж організовують групки, і ми їх безкоштовно в себе катаємо. Ну що ж, а тепер саме час ділитися нашими емоціями. Страшно метрів перших десь 3. Але оскільки вони швидкоплинні, то не страшно абсолютно. Видавництвом 3 книг завершила 2018 рік обласна програма підтримки місцевих авторів. Це і поезії, і оповідання. У цілому 17 книг видали протягом року. Передбачили 900 тисяч гривень на друк у році прийдешньому. Детальніше про підсумки творчого 2018-го та плани на 2019 рік розкажуть мої колеги. Гаю, гаю, мій ти краю, моя верховина, стелить нічкою вкриває. Туманом, периною. Книга поезії, які оспівують 25 населених пунктів Закарпаття, днями побачила світ. Видання під назвою «На росяних оталах» написав Іван Козак. Автор ділиться рецептом натхнення. Неповторна, чарівна природа нашого краю. Це дійсно важливо, коли не вкохатися в таку природу, як Закарпатська, значить неможливо. Другий струмочок – це славна історія наших краян. І третій – це людські долі. Спочатку, звичайно, я брався не за перо, а за пензлик. Ну, але пензлик у мене потім відібрав син, це його художнє оформлення, а я почав займатися художнім словом. Окрім того, доступним читачу стало і видання Івана Синька, відомого фольклориста. У нововиданій книзі «Край карпатський очима етнолога» він розповів історію, обряди, традиції нашого краю. Не менш цікавою стала книга Єви Барніцькі «Мандрагога». Вона дуже приємна і вона робить по-сучасному. Ну, не випадково її книги відзначаються премією в Угорщині. Через кілька років і ми долучилися до того, аби і Єву Верніцьку презентувати тут на Закарпатті. Хочу сказати, що вдали. Це не експеримент, бо це продовження того, що ми випускали книги угорською мовою. Ну а книги надрукували у рамках програми підтримки видання творів місцевих авторів. Саме ці видання завершили поповнювати бібліотеку області цьогоріч. Програмою передбачено на 2019 рік 900 тисяч гривень на видання творів закарпатських авторів. І вже ті кошти закладені в бюджеті. Тобто, як кажуть, що є реальна можливість це видати гарні, хороші книжки, ну, по крайній мірі, такі, як ми видали в цьому році. Нагадаємо, у 2018 році зусиллями обласної програми надруковано 17 книг авторів краю. Попереду новий творчий рік. Ужгородські дітки новорічної ночі до 8 години ранку не народжувалися. Але загалом початок 2019-го для медиків міського пологового будинку був доволі екстремальним. Перше немовля, дівчинка вагою 2 кілограми 250 грам, з'явилося на світ о 1 годині ночі 20 хвилин. За 10 хвилин народився хлопчик вагою 2 кілограми 750 грамів, теж з Ужгородщини і з Доброні. Закарпатці підвели підсумки 2018 року і вже мають сподівання на 2019 рік. Чим минулий рік запам'ятався найбільше та чого хочеться отримати у прийдешньому – далі пряма мова закарпатців. 2018-й важкий. Важкий, особливо для пенсіонерів, тому що та пенсія, яку ми отримуємо, на жаль, не дає можливості забезпечити достойного життя. Але будемо надіятись, що все-таки держава Україна з кожним роком буде сильніша і пенсіонерам трошки легше буде жити.
чудовий, прекрасний. Надіємося, 2019 буде ще кращим. Кожного різний. Ну, я, як вам казати, який вже був такий, дякуємо Богу і за такий. Добре, що мирний в наших краях. Дав би Бог, щоб і далі був мирний. Основне – це мир, злагода. Між людьми хороші стосунки. Весілля на море з'їздили з чоловіком. Просто хороший, успішний рік. Бутилка води 13 рублів, жона добре. Та то ненормально, слухайте. Дуже тяжкий. Хорошим був рік. Головне, як до нього ставитись. Якщо з любов'ю до людей, до світу, то був хороший. А взагалі були і складні ситуації, але все це, я надіюсь, залишається в цьому році, а попереду нас чекає щасливий рік. Я ніколи не мрію і не планую навіть ні на секунду. Це все Божа воля. У мене так. А людям бажаю, щоб було краще, щоб не було гірше, щоб було краще, а основне – миру. Миру, злагоди і душевного спокою. Це є саме основніше. Зрозуміло, що в нас в країні не аж дуже така ситуація крута, то надіюся, що хуже вже не буде, правда? Ну, головне, щоб хуже не було. А то, що краще, там надіятися можна, а вже будемо бачити, що там буде. І мрії є, але озвучувати їх не можна, тому що мрія не збудеться. Так що, вибачте, сказати не можу. Що буде стабільним, що не буде погіршення воєнного стану, що укріпиться гривна, ну і будемо здорові. Хочеться, щоб прийшов мир на нашу землю. Хочеться, щоб у людей був достаток, щоб люди були усміхнені завжди, здорові, радісні, щоб збувалися надії і сподівання. З Новим роком, з новим щастям. З прийдешніми святами, здоров'я, благополуччя, радості, Божої благодаті і всього найкращого нам усім. Бажаю успіху, хороших виборів і щастя. З Новим роком, з новим щастям! Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Зимовий відпочинок, лижний сезон на Закарпатті. Новорічні свята тривають, відзначаємо разом. Такими подіями запам'яталися перші дні Нового року. Дякую за увагу, бережіть себе. Побачимось на цьому ж телеканалі.